Концепція цьогорічного турсезону «Магічний Кам'янець», каже директор департаменту гуманітарної політики міської ради Альона Козема, має 10 складових. Серед них – магія гостинності, дитинства, спорту, смаку, світла, таланту, танцю та магія історії. Це дуже велика і клопітка робота. Звичайно, це працювала ціла команда. Ми спочатку створювали концепцію заходу, потім розуміли, які ресурси нам треба підтягувати. І по великому рахунку це робота всього міста. За напрямком «Магія історії» в Кам'янці-Подільському в цьому сезоні новинки. Директор Державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба каже, презентували об'єкт «Перша кам'янецька бруківка». Її знайшли, говорить директор заповідника, під час археологічних розкопок у міському сквері. Датоване мощення 1760 роком. Ми знаємо з писемних джерел, що забруковано, покрито кам'яною плиткою площу навколо будинку польського магістрату було в 1760-х роках. Швидше за все, це саме та бруківка, тим більше, що між каміннями були знайдені речі того часу, там гудзики, люльки, монети, це все є в фондах нашого музею зараз. За гроші з міського бюджету об'єкт вирішили облаштувати для огляду туристів. І всі археологічні і історичні пам'ятки, каже директор музею, гості можуть побачити на новому сенсорному путівнику, де є відомості про пам'ятки, їх розташування, а також туристи можуть вибрати готель чи хостел і заклад громадського харчування. Новинкою сезону став театральний квест «Легенди міста оживають». Актори Народного аматорського драмтеатру міського будинку культури відтворюють на вулиці легенду про заснування Кам'янця литовськими князями Каріатовичами. В цьому році започаткований такий проект, як «Кам'янець магічний», і ми, можна сказати, вперше робимо саме такі короткі інсценізації. Є, звісно, відвідувачі, які приїхали в місто і дивляться, перехожі. У новому туристичному сезоні, каже директор департаменту гуманітарної політики Альона Козема, є й інші новинки, щоб кожен турист знайшов щось для себе. За рік музеї міста відвідує 300 тисяч гостей. А за останні 10 років у Кам'янці побувало 5,5 мільйонів туристів, які взяли участь у понад 20 туристичних проєктах та понад 150 фестивалях. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини «Поділля Центр».